Українське в тренді. Національна тематика все більше підкорює українців. Стрічки у волосі, футболки з національними мотивами, прапорці і навіть оригінальні жіночі синьо-жовті шорти. Такого краму до вибору, до кольору у цій львівській крамничці. І на будь-який гаманець продається добре все, кажуть продавці. Від українського прапора до кулончика на шию. Бренд номер один – український тризуб. Отакі речі, там «Слава Україні», ось такий тризуб там львівський художник намалював, Юрій Гуда. Різноманітні кольори. Наприклад, тематика війни, вона от багато фірм, підтримуючи АТО, роблять там, наприклад, там «Аста ла віста сепаратіста», є така футболка з кримінальним чтивом. Там, не знаю, до сотні, мабуть, в день можна казати, що так, ми продаємо. Костя самопродивляється собі футболку з національними мотивами. Хоче бути теж у тренді. Вважає, що така річ обов'язково має бути у гардеробі справжнього українця. Національні символи перестали бути шароварними, тобто які вдягались тільки там на День Незалежності і так далі, а входять в моду. Правді дуже круто, що є багато різних і фасонів, кольорів, і тризубів різних. А це відео підірвало Ютуб та соцмережі. Проблемний сюжет першого російського каналу про те, як Європа потерпає від своїх же санкцій. Простий афроамериканець у футболці із тризубом звів на нівець. Ефект від переизбитка продукції почувствується чуть позже. Август – традиційний період відпусків в Європі. Многі горожане уїхали на відпочинок. І торговля здесь сейчас ведеться не столь активно. Українська тематика зараз на голці і у львівських татуювальників. В рази побільшало охочих наштрикати на шкірі щось у національному дусі. Багато приходить військових, які їдуть зараз на схід. В середньому таке тату обійдеться у 400-500 гривень. Утім, для таких клієнтів обіцяють суттєві знижки. Дівчинка недавно була так само, десь сходу зробила собі такі на пам'ять. Різні графічні маленькі. Хтось і кольоровий такий може собі збацати. Тобто виконання абсолютно різні. І в кого що на душі, хто як то бачить на собі. Читати модно і неабищо, а українське, констатують продавці друкованого слова. З полиць забирають історію України та все більше цікавляться особистістю Степана Бандери. Книжники кажуть, багато серед покупців саме російськомовних клієнтів. Трошки стали більше цікавитися темою Бандери, бо от там хочуть пояснювати, хто він, щоб ламати стереотипи. А ці вуличні музики своєю жовто-блакитною піснею також у свій спосіб сіють дух національної ідеї. Україна для мене ти єдина. Віталій Кубліков, Мар'ян Павлик. Головні новини Львова.